Ілля – це син нашого колеги Ярослава Нестеренка. Ця родина в перші місяці повномасштабного вторгнення переїхала у Смілу із Попасної. Ярослав тут заснував інформаційне інтернет-видання «Сміла Сіті». Наразі він вже служить в одному із підрозділів ЗСУ, а його син Ілля продовжує волонтерити. Зимові канікули не стали виключенням. Батько пишається діяльністю сина і виклав фотозвіт. Ілля назбирав 1782 гривні. Як зазначає сам хлопчик, його люди впізнають на вулицях Сміли та дають більше грошей. Вже більше року кожні канікули юний волонтер виготовляє сувеніри та продає їх задля допомоги ЗСУ. Так він намагається наблизити перемогу. Зібрані гроші батьки допомагають хлопчику перераховувати перевіреним волонтерам. Ілля Нестеренко є прикладом і для решти смілянських дітей. Його запрошують на зустрічі із школярами, де він радо ділиться досвідом та своїми мотивами і запрошує долучатися до такої діяльності інших. Для дитячого волонтерства не потрібно надзусиль. Інколи це лише бажання, наполегливість і трохи креатив. Старання Іллі відзначають не лише у Смілі. Земляки родини Нестеренків із Попасної теж цінують безкорисливу діяльність хлопчика. З їх рук він отримав офіційне посвідчення волонтера та ліхтарик у подарунок. Дякуємо тобі, Ілюшо, за твої старання задля наближення перемоги України.